Добрий день, мене звуть Васильєва Ольга Юр'ївна, я сертифікований лікар-інфекціоніст і зараз працюю у Рочестерській лікарні у штаті Нью-Йорк. Ну, а родом я з Дніпра. Мене просили розповісти, що зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки у зв'язку з розповсюдженням нового коронавірусу, які засоби приймає уряд і служби здоров'я, та що відбувається на вулицях, як реагують люди. На момент запису цього відео ми вже маємо більш ніж 1000 випадків зафіксованих у Сполучених Штатах Америки і один підтверджений випадок у місті, де я працюю, у людини, що повернулася з Італії. По-перше, що я хочу сказати, як у будь-яку нову епідемію, інформація про те, як поводиться вірус, як він розповсюджується, не з'являється одразу. Вона постійно оновлюється. Більшість рекомендацій, що надає служба здоров'я, називаються проміжні або тимчасові, з розумінням того, що інформація буде оновлюватися. Це може здаватися некомфортним, якщо ми хочемо знати все і одразу, але я вважаю, це добра річ. Це означає, що науковці, лікарі всього світу працюють і дізнаються більше і більше про новий вірус. Тобто, одну річ, яку підкреслюють служби здоров'я, це нормально і очікувано, що інформація буде змінюватися. Треба сказати, що комунікація відбувається дуже добре. Особисто я отримую всю необхідну інформацію, все оновлення дуже оперативно. По-друге, особливістю медицини у Сполучених Штатах Америки є значна автономія лікарень. Тобто лікарні отримують рекомендації від держави, від державних служб здоров'я, але мають змогу впроваджувати свої засоби. Ті, що будуть більш ефективні для місцевої громади. Наприклад, обмежити кількість входів у лікарню, обмежити кількість людей, що відвідують родичів чи друзів, розподілити зобов'язання між працівниками. Багато інститутів і університетів рекомендують зараз не подорожувати за кордон і утриматись від локальних подорожей. Скасовують семінари, лекції, класи переводять в онлайн-режим. Особисто в нашій лікарні скасували багато засобів і активно використовують онлайн-конференції, заохочують людей користуватися як можна більше онлайн-технологіями. На більшому масштабі служби здоров'я працюють в декількох напрямках. По-перше, це дуже активний обмін інформацією, гарячі лінії 24 години на добу, якщо є якісь питання, інформація для мандрівників та таке інше. Розповсюдження, як захистити себе та інших від вірусу. Це, мабуть, вже чули всі, знаю всі, як правильно мити руки, щонайменше 20 секунд, що якщо кашляєш або чихаєш, треба використовувати лікеть. І я особисто вже бачила людей на вулицях, у магазинах, хто використовує цей прийом. Що не треба торкатися обличчя, як правильно використовувати санітайзер. Служби здоров'я також розробили свій тест для діагностики вірусу. Була проблема з нехваткою реактивів, що широко освічувалося в пресі. Зараз працюють над тим, що цей тест був доступний для всіх, хто його потребує. Інша проблема була з тим, що розібрали всі санітайзери. Полиці були пусті, без санітайзерів. Це викликало дефіцит, і що привів до підвищення цін на ці продукти. І буквально декілька днів тому я читала, що уряд штату Нью-Йорк буде випускати свої санітайзери з регулірованою доступною ціною, щоб компенсувати дефіцит і підвищення цін вільного ринку, що може обмежити доступ людей до цих продуктів. Це, я вважаю, дуже важливий крок. Ну і як реагують люди? По-перше, люди задають дуже багато питань. Для мене, як до лікаря-інфекціоніста, звертаються постійно колеги, пацієнти. На кожному прийомі можна почути питання від друзів, сусідів. Дуже багато питань. Я вважаю, це дуже добре, що люди ставлять запитання. Це означає, що вони шукають достовірну наукову інформацію, що вони звертаються до надійних джерел. Запитання для мене – це завжди добрий сигнал того, що люди хочуть мати план дій, вони хочуть бути наготові, вони не хочуть панікувати. По-друге,
Буквально вчора деякі магазини обмежили продаж деяких товарів на одні руки. Наприклад, санітайзери, туалетний папір, мило, деякі дезінфектанти обмежили кількість продуктів, які можна придбати на одну людину. Я вважаю, це дуже добрий, відповідальний підхід бізнесу до здоров'я громади. Таким чином у всіх буде можливість захистити себе. Дякую.